Друзі, усім привіт. Це «Лінія фронту», спеціальний проект телеканалу «Ми Україна» та військового телебачення України, де ми говоримо про війну в деталях і показуємо цю війну. І одразу почнемо з нашої першої рубрики «Лента за лентою». Перше відео не настільки нове, це минулий тиждень, але воно, по-перше, дуже яскраве, а по-друге, я скажу пізніше, 23 серпня це сталося, це ми бачимо Крим, ось одразу вибух, а що це вибухнуло? А це вибухнуло, наскільки я розумію, пускова установка комплексу С-400 зенітно-ракетного комплексу «Тріумф» такою громкою назвою. Також було знищено, повідомляється, його РЛС, називається вона «Падльот», дуже потужна система, яка контролює повітряний простір і на наднизьких висотах, і на висотах, вибачте за тавтологію, високих, тобто може одночасно контролювати і можливі крилаті ракети, і балістичні. Але і очевидно, все це, очевидно, але в неї є проблема. По-перше, вона не впоралася з тим засобом ураження, який її знищив, а по-друге, не впоралася з безпілотником, який спокійно знімає з доволі близької відстані, як все це трапилося. Що саме знищило ці зразки нібито надсучасної російської техніки, ми поговоримо в нашій рубриці «Воєнтех». А далі про ще одну цінну річ, яка була в розпорядженні Збройних сил Російської Федерації, але Збройні сили України її успішно знищили. На півдні захисники знищили радіолокаційну станцію підсвітки та наведення ракет до ЗРК «Бук-М3». І за інформацією, яка є в відкритих джерелах, вартість цієї установки – 40 мільйонів доларів. І вибухає вона теж на 40 мільйонів, судячи з цього відео. Такі дві цінні втрати для росіян за такий короткий проміжок часу. І продовжують Збройні Сили України працювати якраз от над виснаженням, зокрема, систем протиповітряної оборони нашого противника поблизу лінії фронту. І це виснаження йде успішно. Тому, я додам, що якщо говорити про попереднє відео, там, де елементи комплексу С-400 знищені, то там нібито йдеться про збитки аж 200 мільйонів доларів. Ну, чим більше, тим краще. Далі не настільки яскрава картинка, як в першому відео, але важливо те, що багато зразків російської техніки знешкоджено. Це тут зафіксована робота роти ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. І повідомляється, що лише протягом однієї ночі було знищено дві САУ-2С-19, якщо не помиляюсь, 100С, так? Танк Т-80 і вежа з системою радіоелектронної боротьби. Ну, якщо говорити про вартість, то теж зазначена, загалом оцінюється в 6 мільйонів доларів. Скільки ми вже нарахували за перші три відео? 246, так, про які ми розповіли лише в рамках перших трьох хвилин нашої сьогоднішньої програми. Далі мотивуюче відео на лівому березі Херсонської області в невеличкому селищі, в сірій зоні, з'явився знову український прапор, що не може не тішити, оскільки це означає, що деокупація тих територій, на яких, як росіяни стверджують, нас, тобто українців, немає, вже розпочалася. І, як бачимо, на якихось ділянках Збройним силам України навіть вже вдається закріпитися і підняти український стяг. Наталя Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», коментуючи ці події, відзначила, що робота над звільненням Херсонщини триває, але потребує інформаційної тиші. А підняття прапора назвала акцією підтримки людей на окупованих територіях. Сподіваємось, що в подальшому дуже скоро цей прапор з'являтиметься далі і далі на південь, ну, в цьому напрямку, якщо говорити, і на схід теж, на інших напрямках. Далі рубрика «Територія війни», де ми розберемо карту воєнних дій і подивимося на ті ділянки фронту, де ситуація впродовж останнього часу зазнала змін. Поки йду до карти, коротенько про те, що відбувається поза картою лінії фронту в Україні. Зокрема, нагадаю, що мабуть, це ще було ввечері, почалося ввечері 29 серпня, був масований удар
як повідомляється, безпілотників по багатьох об'єктах в глибокому тилу росіян. Зокрема, вперше під удар потрапив аеропорт Пскова. Ну, власне, не аеропорт цивільний, бо там, наскільки я розумію, йде таке спільне використання цивільними і військовими службами, а, власне, аеродром військовий, Христи він називається, де за підтвердженими українською розвідкою даними знищено 4 військово-транспортних літаки Іл-76 і нібито ще 2 пошкоджені. Там дуже багато в мережі відео з цими вибухами. Крім того, неспокійно також у Криму повідомлялося про прольоти ракет над Феодосією, і Севастополь зазнав атаки, теж чогось схоже на безпілотники. Звичайно ж, росіяни повідомляють, що вони все позбивали, але, ну, не зрозуміло, чому вони всюди позбивали, а от у Пскові не позбивали. І в на підльотах до Москви. Можливо, вони використовували Іл-76 для перехоплення безпілотників. Злітаємо. Ну, да, це, можливо, спосіб і ефективний, оскільки це дуже велике тіло повітряного пересування, скажімо так, але трохи дороговато, напевно. Але, я думаю, це не поза лінією фронту відбувається, це просто лінія фронту трішки розширяється. Так, я мав на увазі поза тією картою, яку ми зазвичай роздивляємося. Але це було цілком очікувано, тому що технічний прогрес не стоїть на місці, в тому числі в Збройних силах України. Ну так, були зафіксовані безпілотники і вибухи і в Орловській області, і в Калузькій області за останні дні, я маю на увазі. І, коротше кажучи, багато де. І в Брянську теж ми можемо показати відео, там непоганий такий був приліт, повідомлялось про нібито збиті безпілотники, але неофіційно відомо про враження нафтоприробного заводу там. Ми розуміємо, яке величезне значення паливо має для функціонування військової техніки і війни як такої. Тому сподіваємось, що далі буде і буде більше. Повертаючись, власне, до карти лінії фронту, швиденько по ній пройдемось. Куп'янсько-Лиманський так званий напрямок без особливих змін за останній час. Бої тривають, ворог намагається наступати, сконцентрував тут величезні сили, як відомо, понад 100 тисяч лише особового складу, але, ну, попри можливі несуттєві просування на певних ділянках з подальшим відкатом часто назад, ніяких суттєвих успіхів, які б говорили про досягнення ворогом його мети, власне, здійснити успішний наступ, тут не йдеться. Ну, це якщо мета наступ, тому що багато експертів і в наших програмах, і в марафоні на загальнонаціональному кажуть, що їх ключова тактична мета – це просто тримати там, створювати загрозу імовірного наступу, і поки вони, очевидно, з цим справляються. Звичайно, але тоді ми говорили більшою мірою про імітацію наступу, а так наступ там, він все-таки реальний. І так, звичайно, його головна мета – відволікти українські резерви з інших ділянок фронту, там, де українці наступають. Але, я думаю, вони б не були засмучені, якби цей наступ приніс їм той успіх, про який вони, вочевидь, думали, про Куп'янське, Борову, але наразі про це не йдеться жодним чином. Запеклі бої тривають також на тому поки що невеличкому клаптику Луганської області, який залишається чи перебуває наразі під контролем українських військ. Сподіваємося, що в подальшому він збільшиться, але йдеться про Білогорівку, зокрема, там теж тривають запеклі бої. Не менш напружена ситуація на околицях Бахмута. Тут основні бойові дії останніми днями відбуваються на південних околицях. Ну, це навіть вже і не зовсім околиці міста, йдеться про доволі широку ділянку, як ми бачимо, на південь від Бахмута, йдеться про Кліщіївку, Андріївку, Курдюмівку. Тут українці наступають не так швидко, як хотілося б, але просуваються. Намагаються наступати, відповідно, і росіяни, хочуть відбити ту частину Кліщіївки, зокрема, яку вдалося взяти під контроль українським силам оборони, у них це не виходить. І, власне, ну, це дуже принциповий
Принципова ділянка місцевості, оскільки, по-перше, навколо Кліщіївки панівні висоти, по-друге, ми бачимо ось жовту лінію, це дорога, яка з'єднує наразі майже повністю окупований Бахмут з давно окупованою Горлівкою. І якщо українці остаточно візьмуть під контроль Кліщіївку, Андріївку та Курдюмівку, то далі зможуть поступово просуватися до цієї дороги, а до того взяти її під вогневий контроль і суттєво дуже ускладнити комунікації окупаційного гарнізону Бахмута з більш спокійними для ворога базами, скажімо так, постачання. Але і росіяни це розуміють. Ці інформації, звичайно, знову ж таки, яку ми знаємо публічно, туди постійно підкидаються резерви для того, щоб не допустити резерви, цього. Але вони розуміють, чим це закінчиться. Здається, вчора бачив повідомлення від 3-ї окремої штурмової бригади про те, що там доволі строкатий контингент росіян, який складається з дуже різноманітних підрозділів і їхня взаємодія під великим запитанням. Ну, але слухай, вони вже стримують достатньо довгий час. Ну, звичайно, збройні але сили від ми розуміємо різницю просування. Різницю між тактикою росіян, коли вони наступали в Бахмуті, не рахуючись жодними втратами особового складу, і тактикою українців, оскільки ми все-таки намагаємося берегти життя своїх захисників. Ідучи далі на південь, Авдіївка. Ситуація без особливих змін. Ворог атакує, суттєвих успіхів не здобуває жодних. Така сама ситуація в Мар'янці. Тут ну, кожен раз ми говоримо про неї, про те, що тут йдуть запеклі бої, ворог намагається просуватися, але ну, от оцю лінію на карті ми бачимо вже багато-багато місяців. Як ми бачили в нашому минулому випуску, від самої Мар'їнки залишилися тільки сліди і фактично будівель, це суцільні руїни, але захопити її повністю ворогу все ж таки не вдається. Згадаємо про Вугледар. За наявними в відкритих джерелах даними, тут теж останніми днями, чи можливо навіть тижнями, намітилася певна активність українців. Зокрема, йдеться про можливе оволодіння селом Микільським, принаймні його північною частиною, де зараз розташований такий собі плацдарм окупантів. І ну, певні зміни насправді там є, і в Павліці в тому числі. Ворог активно на це реагує, перекидає сюди резерви і розуміє, що цей напрямок теж може бути перспективним для українського наступу, оскільки звідси найкоротша відстань по прямій до узбережжя Азовського моря, зокрема до Маріуполя. Ну і коротко скажу, що на Бердянському напрямку тривають активні бойові дії, і українці потихеньку просуваються вперед. Та сама ситуація і на напрямку так званому Токмакському. Тут, як ми знаємо, українці давно вже вийшли, давно, певний час, вийшли до основної лінії оборони росіян в районі села Вербове, і наразі розширюють оцей відтинок фронту дотику, так би мовити, з основною лінією оборони. Давай я пропоную от якраз на цьому моменті, оскільки це, очевидно, та зона бойових дій, яка може визначити загалом ті параметри, за якими в підсумку буде визначатися успішність літньої наступальної кампанії. Долучимо нашого гостя зараз, так, щоб більш детально обговорити ситуацію от якраз в цьому ніби невеликому мішечку, де відбуваються насправді великі події. Владислав Селезньов, військовий аналітик, з нами на зв'язку. Владислава, доброго дня. Добрий день. Друзі, вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Щодо ситуації в районі Роботиного з ознаками того, що Збройні Сили України продовжують свій рух по різним напрямкам в цьому мішку. Як ви її там зараз оцінюєте? І на вашу думку, які фактори на сьогоднішній день визначальні у тому, чи вдасться Збройним силам у підсумку прорвати ті фортифікації, інженерні споруди, які росіяни збудували, щоб цього не допустити? Ну, по-перше, ми маємо всі зберігати стриманий оптимізм. Чому? Бо ви чудово розумієте, найгірше за мене, що мало вийти на визначені рубежі та позиції, на цих рубежах треба закріпитися.
підтягнути артилерію, засоби протиповітряної оборони, підтягнути бронетехніку, щоб ворог вже в свою чергу в рамках вже власних контратак не мав можливості відтіснити наші підрозділи на попередні рубежі та позиції. Безумовно, ситуація в районі Работнього з одного боку надихає, бо ми нарешті звільнили цей населений пункт від ворожих сил та засобів. З іншого боку, очевидно, що ті процеси, які там відбуваються, вони ґрунтуються на тому, щоб наші сили оборони максимально розширили плацдарм. Бо заходячи і заводячи багато і техніки, і озброєння, особового складу в такий собі вогневий мішок, це дуже небезпечно. Тому наші війська саме і займаються тим, що намагаються потроху сунути на схід та на захід від цього населеного пункту, розширюючи лінію бойового зіткнення на цій ділянці фронту. Ситуація не є простою. Ну, по-перше, бої йдуть на так званій лінії імені генерала Армагеддона Суровикіна. Очевидно, що ворог там добряче зарився в землю, має таку розгалужену мережу інженерних та фортифікаційних споруд, які створюють там чимало проблем. До того, щільність мінування там просто вражає до 5, а деякі оцінки підтверджують до 6 мін на квадратний метр там ворог натикав в нашу землю. Але навіть за таких умов, навіть за умов того, що ворог підтягнув на цю ділянку фронту додатково ресурси, зокрема з Луганщини, ворог перекинув кілька підрозділів зі складу 76-ї повітряно-десантної дивізії. Вона є найелітарнішою у складі російської армії, та сама Псковська десантна дивізія. Вояки цієї підрозділів цієї дивізії вже там з'явилися. До того ж, десь там вештається представники 7-ї повітряно-десантної дивізії, вона донедавна була на Херсонському напрямку, але бачимо, що ворог дуже нервує через наступ українських собор на цій ділянці фронту, тому посилює свою присутність. Внаслідок цього посилення, відповідно, ущільнюється бойові порядки російської окупаційної армії, і на це ми маємо зважати. Я до того, що з одного боку відстань від Роботів до Токмака 23 кілометри по прямій, але ж очевидно, що ці 23 кілометри буде дуже важко проходити і долати українським силам оборони. Але є добра новина. Наша польова артилерія може фактично працювати напряму, руйнуючи ворожі об'єкти на території цього населеного пункту, бо ми ж пам'ятаємо, Токмак, так само як Васильівка і Мелітополь, входять в такий собі трикутних, найбільш потужних оборонних та захисних споруд, за допомогою яких ворог намагається не допустити прориву української армії до кримських перешиків. Чи вдасться їм це? Має сумнів, але питання, як завжди, актуальне і воно завжди на часі. Ми переможемо в цьому протистоянні. Єдине питання – це ціна цієї перемоги. Пане Владиславе, говорячи про ці перекидання з одного місця в інше, тобто ми бачимо, що не з глибини фактично росіяни перекидають резерви, а з інших ділянок фронту. От в цьому контексті, чи в загальному розумінні так всіх спостерігачів, чи з'явилася вже якась чітка картинка українського наступу, основних напрямків його, чи, власне, оце перекидання і заплутування ворога ще досі залишається основним сенсом того, що відбувається цього підготовчого етапу до того, коли буде нарешті завдано основного удару на певному з напрямків? Ну, тут я маю сказати таку сталу фразу, я схиляю голову перед оперативним мистецтвом українського генерального штабу, адже настільки заплутати ворога, ну, це треба ще примудритися. Адже фактично на півдні Запорізької області українська армія діє в різні періоди часу, щонайменше на чотирьох напрямках. А крім згаданих нами з вами напрямку в районі Роботіного, є ще напрямок на Бордянськ, є відповідна активізація бойових дій на напрямку на Васильівку. Час від часу досить бурхливі події відбуваються в районі Вугледар. Тобто ворог, маючи досить обмежені оперативні резерви, ніколи не знає, де наступного разу українська армія задіє основні свої ресурси для того, щоб посилити активність безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Така невизначеність ворога нам працює на руку, бо ворог ще не знає, де в наступний проміжок часу ми будемо діяти. Він не має можливості оперативно реагувати, рефлексувати на ті виклики, з якими він стикається. До того ж, ситуація на полі бою, я думаю, треба розглядати в комплексі, адже на тлі того, що українська армія на півдні Запорізької області веде наступальні дії, в той же самий час наші сили оборони ведуть дуже серйозний запекли
оборонні дії і в районі Мар'їнки, і в районі Авдіївки. Не менш складна ситуація на Ліманському та на Куп'янському напрямку. До речі, саме на Куп'янський напрямок розраховував Володимир Путін та його поплічники, коли проголошував про проведення так званого великого наступу імені генерала армії Російської Федерації Герасимова. Бо Путіну дуже потрібно, ну, буде якісь перемоги в рамках так званої СВО. 10 вересня, єдиний день голосування у різні депутатські інституції в Російській Федерації буквально зовсім скоро. І до того часу Путіну треба перше проголосити, ну, буде якусь перемогу на території України, а друге максимально приховати від російського суспільства ті втрати, які зазнає російська армія, і через ефективні та вдали і дуже болючі для ворога дії українських сил оборони. За таких умов, да, розглядаючи всю цю ситуацію, ми маємо розуміти, що ворог все одно не відмовляється від своїх планів. Ну, а те, що українська армія далі робить те, що має робити, нищить ворогів, у величезній кількості просувається вперед, де це можливо, і виконує ще одну дуже важливу місію, зберігає життя та здоров'я наших воїнів, бо без армії України втратити цим взагалі можливість існування. Тож, очевидно, що всі ці місії тут зараз реалізовуються зі 100% ефективністю. Згідно з військовою теорією, в тому числі, наприклад, теорію Клаузевіца, от в таких кампаніях на виснаження військово дуже велике значення мають резерви. І вони вводяться у бій, по суті, вже в кульмінаційній вирішальній стадії. І та сторона, ну, принаймні Клаузевіц так писав, яка має більше цих резервів, у підсумку може цим скористатися для того, аби переламити хід подій на власну користь або досягнути тої мети, якщо вона наступає своїм наступом. Хочу вас запитати, Сід, але Клаузевіц пише, що резерви мають вводитися завжди в найбільш слабку ділянку оборони. Тобто це не питання дискусійне і не місце для військової хитрості. Просто ми оцією довгою кампанією визначаємо це місце і вводимо туди резерви, грубо кажучи, добиваючи, от розширюючи той плацдарм, який нам вдалося створити. На вашу думку, старам на зараз, чи можна сказати на мапі, де може бути це місце? Оцей мішочок, який є в районі Роботиного, наприклад, це найслабше місце? Чи це місце біля Бахмуту? Чи це, можливо, лівобережжя Херсонської області, де ми взагалі мало знаємо, що відбувається? Унікальність нинішньої ситуації полягає в тому, що абсолютно більшість і експертів, і всіх, хто спостерігає за подіями на фронті, і сподіваюся, що і певна частина російського генерального штабу і досі не знає, де будуть закладені основні зусилля української армії, відповідно застосовані основні наші резерви. На відміну від путінської армії, українські сили оборони ще й досі не застосували свої стратегічні резерви. Навіть на напрямку у Куп'янському, де для нас є найбільш критична ситуація, бо по деяких позиціях там ворог переважає нас в 13 разів. Навіть там український генштаб задіює ті ресурси, які безпосередньо дотичні до цієї ділянки фронту. Тож, в будь-якому разі, ситуація є дуже динамічною. Я думаю, що протягом вересня і першої декади жовтня ми ще будемо бачити чимало бойових подій, пов'язаних саме з активними діями української армії. Потім, звісно, почнеться сезон осінніх злив, наші поля перетворяються на суцільну багнюку, але в будь-якому разі це все одно залишить на досить високому інтенсивному рівні і діяльність українських гармашів, бо артилерія, не дарма, як кажуть, на них кажуть, боги війни, вони роблять дуже важливу справу. Більш ніж 80% ворожих втрат – це результат ефективної бойової роботи наших гармашів та наших ракетників. Тому я певен, що в перспективі найближчих місяців навряд чи ми будемо почуватися в якомусь такому стабільному, спокійному стані. І війна нарешті перейде в фазу опозиційної. Дякуємо за ваш час, за вашу оцінку. Владислав Селезньов, військовий аналітик, поділився своїм баченням подій, які нині розгортаються на фронті. І з нашого спілкування робимо висновок, що хоч є погодці відчуття, що кульмінація вже близько. Ну, тобто зараз має відбутися щось, що у підсумку визначить успішність цієї кампанії. Але знову ж таки, плани того, що має відбутися, можливо, воно вже відбувається, ми не знаємо. Вони є тільки в Генерального штабу. Тому, так, і чим тому менше займатися ми оцінками знаємо, справа невдячна. Але є певні тенденції, краще, які ми визначаємо. Так. Насправді. Наразі у мене все по лінії фронту, по лінії бойового зіткнення. І я думаю, ми можемо переходити до нашої наступної дуже цікавої рубрики. Далі рубрика воєнтеху, в якій поговоримо про українську зброю, яка може доставити дуже багато проблем росіянам, до яких вони, здається, не готові. Принципово нову зброю, я сказав би так. Отже, друзі, ми показували знищення ракетної установки С-400, і є інформація, що знищила вона була
завдяки українській розробці, точніше модифікації української розробки, ракеті «Нептун», яка тепер вміє вражати не лише цілі в морі, для чого вона була початково розроблена, а й цілі на землі, тобто використовуватись за принципом «земля-земля». Як далеко вона може літати, чим вона загрожує окупантам і чи є в них якісь способи з нею ефективно боротися, будемо говорити далі. Я тут ще зроблю акцент на тому, що, здавалось би, ну, ракета і ракета, що там, на воді знищити ціль чи на землі. Насправді це дуже-дуже ситуації відрізняються. І от наскільки, власне, це великий прорив, якщо справді Україна створила на базі протикорабельної ракети ракету, яка може вражати наземні цілі. Це дуже важливо. І з нами на зв'язку Валерій Рябих, директор з розвитку інформаційно-консалтингової агенції Defense Express. Пане Валерію, добрий день. Вітаємо вас. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Перш ніж поговорити конкретно про цю модифікацію Нептуна, хочу поговорити вас загалом про ракети класу «Земля-Земля». За якими параметрами визначається їх ефективність? Ну, тут це слід сказати, що подібні ракети можна розділити на крилаті ракети. Це якраз ті ракети, що летять саме такою літаковою траєкторією. Ну, і, в принципі, можна сказати, що ну, за типом це є той же літальний апарат, який одноразового використання долітає до цілі і вибухає. І є балістичні ракети, які запускаються балістичною траєкторією, грубо кажучи, відстрілюється з максимальною швидкістю в майже вертикальному положенні. І далі вже по досягненню великої висоти спрямовуються на конкретну ділянку місцевості, де вже на підльоті знаходять саме ту ціль, коригуючи маючимися системами наведення. Тож, в принципі, ці системи мають, наприклад, бути більш здатними розвивати більшу швидкість для того, щоб мати певну дальність у порівнянні, наприклад, з тими ж ракетами повітряного запуску, де, можна сказати так, первинний імпульс ракеті може давати сам літальний апарат, який його запускає, як це, наприклад, відбувається у випадку так званої аеробалістичної ракети типу «Кінжал», які російські пропагандисти називають гіперзвуковою, але такою вона не є. От стосовно, дивіться, ми бачимо, точніше знаємо, маємо неофіційну неповідомлення про те, що цю ціль, про яку ми казали, С-400 в Криму знищила модифікована ракета «Нептун». І таке напівофіційне підтвердження, що нібито один неназваний чиновник Міноборони це підтвердив у західному виданні. Так? Плюс було названо, що з 300 чи близько того до 400 кілометрів змінилася дальність, і, що дуже важливо, бойова частина зросла зі 150 до 350 кілограмів. Але отут важливіше, що саме дальність і бойова частина, чи те, що система наведення додає можливість тепер вражати наземні цілі. Наскільки це серйозна модифікація і складна для розробників була? Ну, тут слід сказати, що от якщо орієнтуватися на наші офіційні джерела, таким може виступати як секретар Ради національної безпеки Данілов, так і президент України, то мова йде про нову українську ракету, яка має можливості для ураження цілі на землі. І відповідно для того, щоб наводитись на цілі на землі, на воді, потрібні різні характеристики, в першу чергу систем наведення. Ну і крім того ж, також, наприклад, побудова траєкторії польоту над водою, вона трохи також відрізняється в зв'язку з тим, що все ж таки над водою легше літати, там немає таких великих перепадів висот місцевості. І тут в загальному випадку от ракета «Нептун» вилітає вверх, потім вона прижимається до води, летить на відстані там 10
десь метрів над водою. Після цього десь робить приблизно за 50 кілометрів від цілі горку, і її радіолокаційна головка знаходить радіоконтрастну ціль, якою є ворожий корабель, порівнює її з базою, вираховує траєкторію, далі спускається максимально мінімально на мінімальну висоту, десь близько 3 метрів над водою, і вже поза зоною дії, скажімо так, протиракетних комплексів корабельних, зенітних ракетних комплексів, вона підходить до цілі і влучає її. І тут, скажімо, за такою схемою неможливо уразити наземну ціль, хоча звісно, що є певні модифікації подібних ракет, які можуть вражати, особливо, якщо це знаходиться в прибережній зоні. І ну, там потрібні особливості. Що стосується модифікації для наземних, ураження наземних цілей, то тут потрібно ну, змінювати, скажімо, і алгоритм польоту ракети, тому що одна справа летіти над водою, інша, наприклад, летіти з огинанням рельєфу місцевості. Для цього треба також, щоб була модифікована система управління ракетою. Ну і, звісно, що тут потрібна модифікація системи на ціль, наведення і націлювання. Ну, перше, наприклад, та ж система може бути використовуватися інерціальна система, може дублюватися системою GPS-наведення. І, скажімо так, що стосується от цієї ракети нової української, яку називають модифікацією Нептуна, то тут мова йде про те, що на останній ділянці траєкторії польоту вона може використовувати систему так званого інфрачервоного наведення. Це ці системи, подібні системи використовуються, наприклад, у тих же ракетах, які постачаються нашими партнерами типу «Скальп». І також ну, той же Storm Shadow, там подібні системи є. І її особливість є в тому, що ну, вона не, скажімо так, не розпізнається противником, на, скажімо, і не можна її, що це не активна система, і вона діє саме в інфрачервоному діапазоні. Але ну, можливо, приймати якісь там дії, от що, наприклад, з певних часів вже роблять окупанти, перекрашуючи, наприклад, ті ж свої морські об'єкти, змінюючи їх контури, щоб не можна було порівняти образи цілей. Валерію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, от ми маємо інформацію, звісно, ми не маємо, як ти вже сказав, підтверджених даних, але маємо інформацію, що зросла дальність внаслідок модифікацій і зросло навантаження, яке бойова частина, яку може нести ця ракета. На вашу думку, які модифікації можна було зробити з цією ракетою, щоб добитися такого результату? Тобто і забезпечити дальність більшу і при цьому переносити більше вантажу цією ракетою? І вочевидь не змінюючи габарити. Можливо, конструктивні якісь особливості, прискорювачі нові, чи що там можна зробити? Ну, тут, звісно, тут нічого не береться ні звідки, і, звісно, що, можливо, більш ефективне паливо, можливо, використовувати для цього. І, відповідно, я от не виключаю, наприклад, можливість використання більш ефективних вибухівок, коли за однією ж тою вагою ми можемо отримувати більший еквівалент саме потужності дії вибухової частини. Однак слід зазначити, що от в новому варіанті цієї ракети, а тут треба сказати, що ну подібні випадки в історії є, наприклад, з тим же гарпуном, який в нас є на озброєнні. І тут ми також маємо подібний приклад, це ракета «Слем», яка також є модифікацією гарпуна і для використання саме у варіанті от, для роботи по землі. Тож, от те, що заявляється про те, що
збільшена дальність, це десь орієнтовно на 100 кілометрів до 400 кілометрів, а вага на майже на 200 кілограмів, ну, це достатньо такі потужні зміни у цій ракеті. І тут також є певні думки, що подібну дальність можна буде ще збільшити, а це може здійснюватися за рахунок, наприклад, зменшення той ж маси головної частини. Відповідно, це просто збільшується запас палива, паливом там виступає авіаційний керосин, який рухає цю ракету. І тоді навіть тут говорять про те, що подібна ракета може бути використана для ураження і цілий, ну, на відстань до 500-600 кілометрів, а вже в радіус дії подібної ракети можуть потрапляти і об'єкти, що знаходяться безпосередньо у столиці держави-агресора. Тож тут також можуть бути певні сюрпризи протягом от найближчого часу. Валерію, ще одне питання. Враховуючи специфіку цілі, яка ймовірно була уражена модифікованим Нептуном, ЗРК С-400, яке, ну, насправді, має достатньо просунуті характеристики. Мало захищати від таких ракет. Так, то, ну, і знову ж таки, ми не говоримо конкретно про Нептун, так, тому що ми не знаємо достеменно, що там було зроблено. Але в цілому, яким чином забезпечується от в ракетах такого класу цей імунітет до систем радіо локаційного виявлення? І чому, на вашу думку, російська станція не могла не впоратись з ціловказанням на цю ракету? Ну, тут може бути декілька варіантів. Ну, по-перше, сама ракета може мати якісь на борту активні системи придушення радіоелектронних систем. З іншого боку, може застосовуватися спеціальна тактика по використанню цих ракет, коли ці ракети саме якраз ударної дії, вони використовуються у частині, ну, є такою гармонійною частиною ракетної атаки. І до, скажімо так, от залпу ракетного тоді можуть ходити різні типи ракет, в тому числі, які, наприклад, можуть нести системи радіоелектронної боротьби для придушення подібних ракет, протиракетних систем, можуть, наприклад, також йти в цьому залпі ракети, які можуть працювати по тим же радіолокаційним станціям. Ну і от однією з таких ударних ракет може бути ракета подібного класу. Крім іншого, звісно, що, ну, не всесильні системи протиповітряної оборони, в них є об'єктивні обмеження, які пов'язані саме з там особливостями того, що ми знаходимося на планеті Земля, є такі радіогоризонти. Тут, звісно, ні, чим на меншій відстані від поверхні Землі летить ракета, тим вона є менш помітною. І тут, ну, можна впевнено сказати, що подібна ракета велику частину своєї траєкторії могла пролетіти саме над морською поверхнею, і цей фактор саме фізико-географічний на цій ділянці, скажімо так, театру бойових дій, він міг бути цілком використаний, тому що от уражені цілі на тому ж мисі Тархун-Пут, вони знаходяться безпосередньо неподалік від водної поверхні, яка могла бути використана також для маскування дій от ракети, яка виявилася, що дуже дієздатна для ураження саме наземних цілей. Пане Валерію, ще таке питання, можливо, вже не настільки актуальне в умовах широкомасштабної війни, але тим не менш цікаве. Росіяни ж досі продовжують постачання на експорт і активну рекламу цих комплексів С-400, як ті, що не мають аналогів відповідним чином. На вашу думку, от цей прикрий для окупантів інцидент, і я сподіваюся, він залишиться не єдиним в історії, як може вплинути на експортні позиції держави-агресора? Ну, звісно, що подібні випадки, вони не додають привабливості подібним системам і, звісно ж, показують, в принципі, невідповідність тих характеристик, які заявляють росіяни, просуваючи ці системи на міжнародному ринку озброєнь.
І тут, скажімо так, оці всі історії додає ще такого певного шарму і те, що от процес знищення цієї ж системи протиповітряної оборони, він фільмується невідомим безпілотним літальним апаратом, який би мав бути також в зоні дії цієї системи. Тож, ну тут можна прогнозувати, що попит на подібні системи, він буде зменшуватися, а звісно і будуть зменшуватися і можливості окупантів по як по виготовленню цих систем, тому що все ж таки частина комплектуючих подібних систем, вони мали західне походження. Ну, а крім іншого, також і от те, що ці системи є непридатними для того, для чого їх випускають і про що там здійснюють таку потужну рекламну підтримку росіяни, то звісно, що попит і на подібні системи, і взагалі на системи виробництва Російської Федерації дедалі буде лише тільки падати. Дякуємо вам за вашу експертизу. Валерій Рябих, директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, розповів нам, які ж модифікації могли бути внесені в оригінальну ракету «Нептун», яка, нагадую, призначалась то взагалі для потоплення російських кораблів. Що... Я нагадаю, що хтось забув крейсер «Москва», завдяки цій ракеті пішов на дно, за всім відомим напрямком. Але тепер і наземні цілі будуть не на дно йти, а злітати у повітря. Відповідно, завдяки тому, що є всі підстави вважати, що ця ракета була модифікована і буде завдавати дуже і дуже багато проблем російським окупантам. Рухаємося далі. Далі рубрика «Резидент», в якій ми будемо говорити про речі, яких потребують наші бійці, з людьми, які їм ці речі виготовляють. Друзі, як ви усі узнаєте, українська армія, наші хлопці потребують дуже багатьох речей, і частина з цих речей, можливо, не настільки очевидні, як комусь здається, але надзвичайно важливі. І сьогодні якраз про такі речі будемо говорити з нашим гостем. З нами сьогодні Євген Халецький, співзасновник громадської організації «Волонтерська допомога 450». Пане Євгене, добрий день, вітаємо. Доброго дня. Ми сьогодні змінили, поки тривала перебивка, ми швиденько перебудували студію. І бачите, у нас інший трохи формат. Ну, трохи довше часу це займало. Насправді, так, звичайно. Ми сьогодні будемо говорити про оці піжами для поранених. І оскільки їх треба помацати все-таки, тому ми запросили Євгена до нас у студію, щоб він предметно показав і розповів. Пане Євгене, що взагалі це таке і навіщо це потрібно? Бо, напевно, не для всіх це зрозуміло і очевидно. Ну, по-перше, ми не називаємо їх піжамами, ми називаємо це адаптивним одягом або костюмами для реабілітації, або реабілітаційними костюмами, бо піжама – це не дуже гарне слово для цього виробу. По-друге, це спеціалізований одяг, передбачений він для військовослужбовців, які потрапляють в шпиталі після отримання поранень безпосередньо на полі бою. Що відбувається? Коли людина отримує поранення, згідно протоколів тактичної медицини, його оглядає там польовий медик, і він має зрізати з нього одяг для того, щоб впевнитися, що в нього немає додаткових поранень, крім тих, які виявлені там при кровотечі, при всьому іншому. Така людина потрапляє в шпиталь в прямому сенсі в одному спідньому, в одній білизні, там в трусах чи в чому є, тому що одяг на ньому порізаний. І це нормально різати одяг. Я, по-перше, хочу на це закцентувати увагу, тому що різати одяг – це нормально. Так положено. Так положено. Це зберігає життя людині, медик виявляє інші поранення, які може не побачити з першого разу. Тому хлопці, які потрапляють, хлопці, дівчата, захисники та захисниці, які потрапляють до шпиталів, вони мають щось вдягти після того, як вони отримали там необхідну медичну допомогу, вони потрапили вже там в лікарняне ліжко, і щось мати на собі. І, на жаль, дуже багато з них отримують поранення, які їм дуже заважають пересуватися, або вони не можуть взагалі встати, або в них якісь кінцівки зафіксовані, чи це можуть бути гіпси, апарати Лізарова, просто перев'язки. І так само цей одяг має допомагати лікарям обслуговувати ці поранення. Тобто, якщо людина лежить, вона має фізіологічні потреби, і для того, щоб спростити фізіологічні потреби, він має бути доступ до тіла. І людина, яка воїн, захисник, він теж, ну,
ну, як би мовити, теж має відчувати себе емоційно, морально, нормально в цій ситуації. Так? Тобто це фізіологічні речі, але все ж таки про них треба говорити. Тому що я знаю, що ну, порівняно, наприклад, як ви спочатку і сказали, порівняно, наприклад, там, з дронами або з машинами, або допомога там, великій кількості якихось там спецзасобів, це може бути ну, така, як би мовити, не дуже така... востребована річ, так, тобто, або те, на що треба там витрачати гроші, але все ж таки дуже-дуже багато поранених, тому що в нас триває боротьба, триває контрнаступ, кожен день ми несемо втрати, і кожен день дуже багато поранених потрапляє до шпиталів, і про них не можна забувати, бо але людина... Я думаю, будь-яка людина, яка лежала в лікарні, тим паче лікувала якісь серйозні травми, розуміє значення чистого одягу. Ну, особливо, дивіться, коли ти лежиш і не рухаєшся. Це дивіться, у нас до війни ми пережили ковід, ну, до повномасштабного вторгнення, так, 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 як війна в нас з 2014-го, ми пережили ковід. Дуже багато людей потрапило до лікарень. І вони навіть на собі мали відчути, що таке потрапити в лікарню, навіть з власним якимось спорткостюмом, навіть з власним якимось там одягом. Кожен ж з нас бере, там, коли йде до лікарні, там, спорткостюм, зубну щітку, додаткові шкарпетки, а хлопців цього немає. Він втратив свідомість, він прокинувся вже там в ліжку. Ну, це там найгірший варіант. Так? Яка історія цього проєкту? Тобто ви ж десь отримали якийсь запит на це, чи як ви прийшли до того, так, що ви робите пожежну? Так, взагалі потреба, ми... да, це ж, мабуть, не за першим якимось запитом склалося. По-перше, хотів би розповісти трохи про наш фонд і про специфіку роботи нашого фонду. Ми не закуповуємо спочатку повномасштабного вторгнення, спочатку нашої, так би мовити, активної діяльності, офіційної діяльності, ми офіційний фонд. Ми не закуповуємо спорядження і одяг за кордоном. Ми все реалізуємо тут, тобто ми закуповуємо тканину для майстерень, які перейшли на військові рейки, так би мовити, це і взуттєві майстерні, і майстерні по виробу одягу, і контролюємо якість. У нас є спеціальна людина, Олег Бондарець, який займається у нас напрямком виробництва, і він контролює якість тканини, він контролює розробку прототипів, все інше. Ми залучаємо до своєї діяльності невеличкі майстерні з виробу одягу, швачки люди працюють. Ми залучаємо до своєї діяльності взуттярів, які виробляють нам одяг. Ваш фонд на одязі спеціалізується? Ми спеціалізуємося. Взагалі, в нас є декілька напрямків спеціалізації. Наразі три основних. Ми робимо піжами, ми робимо віртуальні тренажери для військовослужбовців, для стрільби з РПВ-16 і для розмінування. Ми робимо, наразі у нас є великий проєкт по розробці дрона, який називається 200-200, тобто $200 за 200-го ворога, так би мовити, щоб зберегти якусь там цензуру. І в нас є оцей проект з піжамами. Доволі різноманітна широкий спектр вашого діяльності. Про інші напрямки ми, сподіваюсь, поговоримо іншими разами. І це не виключаючи напрямки діяльності, які пов'язані з там, зі звичайними запитами. Це одяг, спорядження і взуття. Тобто ми на цьому спеціалізуємося. І що відбулося? До нас звернувся мій знайомий, які дотичні до медичних структур в Дніпровській області, і він каже, що є потреба в таких історіях. Я не буду саме називати шпиталі, в які ми поставляємо, не будемо називати кількість, яку ми поставляємо, бо це є, ну, як би мовити, там, частиною військової таємниці, так? Ну, дійсно, так воно є. Скільки ми втрат несемо, де ми їх несемо, не так, потрібно. Так, за неприбувими ознаками можна багато чого цікавого дізнатися. Цього ми робити не будемо. Тому в нас потрапив запит від з медичних закладів, і вони кажуть, зробіть нам таку штуку. Ми подивилися, що є взагалі, як би мовити, на ринку цих історій. Піддивилися деякі рішення, але ми звернулися до однієї з наших швачок, яка модельєр, і вона нам розробила перший прототип цієї історії. Це він, я так розумію? Ні, це не він. Це вже не перший. Це не він. Ми взяли цей прототип і віднесли до іншого мого друга, який військовий лікар, до реабілітаційного центру, і сказали, на, віддай, але віддай тільки не лікарям, а віддай санітарам, щоб вони сказали, що так, що не так. Вони його подивилися, ми ще внесли правки. Потім мене познайомили з власником фабрики «Ярослав». Це фабрика, яка виробляє дуже багато текстильних виробів. Це і там і постільна білизна, і халати, і все інше, і футболки. Дуже багато. Ми з ним зустрілися. Ми йому дуже вдячні, фабриці «Ярослав». Дуже вдячні насамперед, бо вони дуже вмотивовані, вони дуже, як би мовити, багато допомагають Збройним силам не тільки своїми виробами, а там зборами на машини і все інше. В общем, фабрика «Ярослав».
Вони подивилися, конструктора подивилися, ще доробили, ще внесли свої правки, і наразі ми в них замовляємо, в нас між договором, між фондом і фабрикою Ярослав, в нас є договір про співпрацю, і на базі цього договору ми в них замовляємо ці вироби, і на фабриці Ярослав нам відшивають під наші запити. А чим оці, а яка ще зараз базова модель? Оця? Базова модель наразі оця, бо ми отримали ще після однієї ітерації вже зі шпиталю правки вже від після відправки першої великого накладу відправили. Вони нам фідбек свій відправили, і ми доробили. Я якраз хочу поцікавитись, тому що виглядає достатньо просто. Здається, звичайно. Як це оверсайз футболка з такі вільні штани, просто з липучками по боках. Тобто, а що не що, просто? Що, по-перше, от, тут що там криється? Що криється? По-перше, криється. Я можу демонстрацію. Так, якусь? Так, я думаю, так. Давайте на цьому. По-перше, це футболка, верхня частина, яка розкривається повністю на дві половинки, так? Тобто вона розкривається. Окрім того, що людина може використовувати, як би мовити, там, наприклад, якщо поранена рука, тобто це може бути така історія, закриватися. Або якщо, наприклад, в нього є ще якісь там додаткові засоби, які обслуговуються, він може їх обслуговувати завдяки там повному, неповному розкриттю і як треба. Да? Тобто це футболка, яка розкривається на дві. Тобто трансформер такий. На дві половинки, так. Тобто рука може бути просунута не в сам рукав, вона може бути просунута тут, так? Тобто це трансформер, який складається дійсно з двох половинок. Ось перша половинка, яка в нього відходить, так? І ось половинка, яка в нього є на спині. Друга частина цієї історії – це штани. Штани теж розкриваються повністю, але вони розкриваються не на дві половинки, а вони з'єднані в паху. Тобто ми маємо теж саму таку історію. Тобто в нас є от така штука, да, вона розкривається на дві частини. Просистуйте, будь ласка, подержіть цю історію. Тобто вона розкривається в дві частини. І ми маємо, от задню частинку потримайте. Ми маємо такі розкриття, тобто людина може обслуговувати там якісь там гігієни і все інше, не встаючи з видліжка. Так само тут продумано всі ці застібки, які застібаються спереду, ззаду наперед виходить, так? Тобто людина, коли лежить, в неї це не задирається, вона однією рукою. До речі, це важливо, так. Ці всі штуки, такі дрібнички. Посилені тут в нас ліпучка, яка може затягуватися під пояс або там збільшуватися, зменшуватися. І людина, яка лежить, вона може однією рукою обслуговувати собі, відкривати, закривати. А також медики, які обслуговують, теж відкрили, подивилися поранення. Можливе питання, це уніфіковано для чоловіків і жінок? Чи... Ми наразі надаємо цю історію в двох розмірах. 48, 50 і 52, бо більше не менше є, так би мовити, це вже історично склалося на нашому досвіді, що цих двох розмірів, в принципі, достатньо. Тобто, так як в моді оверсайз, то це теж не знову ж таки, достатньо для чоловіків і жінок? Для жінок є якісь окремі такі лінії? На жаль, ми над цим поки що не задумувалися, бо це все впирається в кошти. Чим більше вноситься змін, тим дорожче вартість цього костюму. По-перше, я хочу сказати, що щоб здешевити, ще більше здешевити, і було логічним рішенням, ми поставляємо у шпиталі такий костюм, і повністю костюм не роздільний, тобто звичайний спорткостюмчик, такий самий. Навіщо ми це робимо? По-перше, не всіх це добре, да? Це добре, що не у всіх є поранення верхніх і нижніх кінцівок, верхньої і нижньої частини. Тому людині, яка відпочиває, знаходиться на реабілітації, йому може знадобитися лише верхня розкриваючася частина, а нижня звичайна зручна. Або навпаки, так, верхня просто футболочка, а нижні розкриваючися штани. Це додає, як би мовити, комфорту людині, так? Тобто в нього немає дуже багато ліпучок, які там шкрябаються, нашкрябаються. А також це здешевлює. Наприклад, оцей костюм зараз коштує 670 гривень без принта. Принт окремо нам роблять хлопці з Форсаж Принту, теж майже по собі вартості. І десь 430 гривень без принта коштує костюм без ліпучок. Тобто таким чином... А це все українське, правильно, виробництво? Це все фабрика Ярослав, яка нам виробляє. І навіть тканина.
За тканину я не скажу, бо я не спеціаліст. Як вони закуповують тканину? Бо традиційно у нас саме з тканиною проблеми, навіть для військової форми. Але тканина дуже гарна, дуже приємна. І в нас була зимова версія, вона була така трохи з флісом, з флісовою підкладочкою, щоб вона була тепліша, а літня вона більш хебешна. Я бачив ваше інтерв'ю, близько 5 місяців тому воно датоване. Ви розповідали, що ви шукаєте фінансування тоді для збільшення нарощування виробництва цих піжам. Мабуть, і досі шукаєте збільшення фінансування. Я так можу сказати, що піжами ці можна порівняти з дронами. Потреба в них нескінченна. Просто нескінченна. Це ж фактично одноразова річ. Ну, тобто для однієї людини. Для однієї людини, так. Тобто мало того, що людина потрапляє в шпиталь другої лінії, наприклад, там, де йому надають першу медичну допомогу. І в цій самій піжамі часто густо вони його відправляють далі в реабілітаційні центри вже або на захід України, або в центральні регіони і все інше. Тобто вона, ця піжама, в людина в неї і ходить. В мене є один друг, який зазнав... Ну, він реабілітаційна операція в нього була, і він ходить на навіть на ВЛК, він в неї ходить, тому що йому зручно, тому що в нього коліна і все інше. Окремо ще я хотів би подякувати людям, які нам допомогли з розробкою цього прекрасного принта мотиваційного. Це наша Київська агенція Kyiv Signals, це Андрій Маноха. Вони розробили нам ці мотивуючі принти, і коли ми розмовляли з ними, що робити принти чи не робити, вони кажуть, так, це ж мотивація, це ж людина, яка відпочиває, щоб вона себе не відчувала якось і в радянській лікарні, там в якомусь там картатому костюмчику, щоб якась була мотивація додатково, це треба робити. І я сподіваюся, що це додає цієї піжами не такого там лікарняного антуражу, що вона її трошечки там, як би мовити. Якщо ви фонд, який виробляє ці, ви фонд, який виробляє ці речі, як вас можна підтримати? Дивіться, я хочу, по-перше, сказати таку річ, відповідаючи на це питання. Ми повинні визнати, що цей дощ надовго. Ну, вже ні в кого немає сподівань. Півроку, рік, ніхто не знає, коли це завершиться. Але вони, можливо, є, але не відповідають дійсності. Да. І ми потрібні розуміти, що підтримувати наших військових ми маємо не тільки, на жаль, ті, хто не долучений до лав там ЗСУ або інших там сил оборони України, мають підтримувати не тільки завдяки тим податкам, які вони платять, там під військовий збір і все інше, але ще мати якусь усвідомлення, що вони мають допомагати іншим людям всім, чим можна, або в той спосіб, в який вони можуть. І чесно, можна признатися, так, дуже багато зборів, дуже багато вимагають грошей там, на дрони, на пікапи, то в когось знайомий, там, комусь треба спорядження. Все це дуже добре. І треба зізнатися самому собі, що людина має віддавати частину свого прибутку не просто там у вигляді податків, а ще й у вигляді безпосередньої підтримки того чи іншого проєкту або того чи іншого фонду. І це має бути нормою. І як нас можна підтримати? Ми офіційна волонтерська організація, громадянське об'єднання «Волонтерська допомога 4.5.0». В нас є офіційний рахунок, ми не приймаємо гроші на особисті картки, тому що це, по-перше, суперечить там податковим правилам і законодавству. Я невеличку ремарку внесу. Реквізити ви зараз побачите на своїх моніторах і зможете перерахувати на них гроші. Так, в нас є сайт, на якому є можливість передати кошти на наші проекти, ті, які я там проговорював сьогодні, і піжами, вибачте, реабілітаційні костюми в тому числі. І можна це зробити або там за допомогою сервісу фондів Apple Pay і все інше, або напряму по номеру на рахунок, тобто там використовуючи там в приваті ввести номер рахунку, все інше. Тобто ми не збираємо, ще раз кажу, дуже багато шахраїв, я можу сказати і констатувати цю історію, дуже багато шахраїв, які беруть назви інших фондів і починають прямі збори на картку. Попереджу, волонтерська допомога 4.5.0 не збирає кошти на особисті картки. Ми збираємо тільки на наш рахунок, офіційний рахунок, за якому ми зареєстровані. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії і познайомили нас з тією безперечно важливою продукцією, яку виробляють для наших бійців. Євген Халецький, співзасновник громадської організації «Волонтерська допомога 4.5.0», був гостем нашої студії. І, я думаю, доцільно буде ще раз зараз показати реквізити для того, аби ви могли підтримати цей фонд, який не тільки виробництвом реабілітаційних костюмів займається, а, як ви могли почути і пересвідчитись багатьма речами. До речі, щодо цих костюмів, буквально перед записом цього інтерв'ю у нас була
на нашому телеканалі «Екскурсія військових», які якраз проходять реабілітацію. Військових, так. Так, і я запитав про ці костюми і про потребу в них, і військовий сказав, що це була перша річ, яку йому хотілося отримати в госпіталі після того, як він туди потрапив, тому просто усвідомте важливість от такої, здавалося б, немедійної на перший вигляд, не дуже публічної, але тим не менше дуже-дуже потрібної історії. Ну, на цьому на сьогодні все. Я сподіваюся, що в одному з наступних випусків ми поговоримо з Євгеном про не менш цікаві і важливі речі, такі як тренажери реактивних піхотних вогнеметів або тих, звучить, які вчать розміновувати, власне, міни. І залишайтеся з нами, чекайте наступних випусків. Всього вам найкращого. До побачення. До побачення.